Хвала Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі на хвалу Божою «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича, будівничого костьола святих Симона і Олени. І в цьому храмі, вокруг храма, і проводяться такі роботи, і тому молимося об ласках Божих, добропорядкування і благословення для сім'їв працівників. І перед нами, шановні, маємо День Святого Христофора, опікуна керовців, водителів. І не тільки машинів, бо тепер і квадроцикли, різні ровери, навіть маленькі приватні самоліти. Тому машина становиться якби другим допоможним тілом чоловіка. Сьогодні тяжко собі уявити життя людей во всьому світі без машини. Чоловік все більше клопочеться про здоров'я своєї машини. ТО. Більше, як об своїм фізичним здоров'ям. Чоловіка і машину, розуміє всі сродки руху, злучає одна пуповина. Брелок і ключ зажигання, який завжди тримає в руках як неод'ємну частку свого его. Машина, чоловік, ключ. Я і машина. Машина – це я з ключами. Керовця не з'явиться до лікаря, поки не захворіє, а про машину дбає завжди, щоб не захворіла. І в час відгонить на ТО, як предписано. Не пропустите дня. На це і час знайде, і гроші на запчастки завжди знайдуться. А ось звернутися до врача на обслідування нема часу. На лічення, становлення особистого здоров'я нема часу і грошей шкода. Нічого, каже, пройде, вихожу хворобу на ногах. Скільки людей раз на год проходять медицинське обслідування. Ведаю, що обов'язково проходять серйозне обслідування тільки льотчики, пілоти цивільної і воєнної авіації. Так ми відводимо увагу не тільки від власного фізичного здоров'я і калечимо себе, але і від духовного клопоту про освячення своєї душі молитвою, набоженствами в Божому храмі і святая сповідь. Для храма так само не хапає часу. Калечим себе духовно. Поводини, слови, життя, бит, тривання. Як в сім'ї, так і особисто. Одно і другое об чим свідчить, що ми недовоспитані, недовиховані. Як до земного життя, так і до духовного. Можливо, тепер зрозуміємо, що ми своїм занедбаним вихованням відстаємо від прогресу. Машина в гаражі стоїть в абсолютному технічному порядку, помита, а здоров'я подорвано, керовця лежить в шпиталі, і душа не обмитая з грехов на святої сповіді щемить від угризення совісті. Не клопотився про ТО фізичного і духовного стану свого здоров'я. Значить, був не вельми мудрим господаром. Послухайте, Ісус сказав, кожному, хто має, дадено буде, а в того, хто не має, одиметься і тоє, що має.
Разумей, здоровье, подорванное, запущенное, и губляем і далейшие контакти з життям, навіть до машини уже нема такої охоти, то есть навіть що маємо, одиходить від нас. Ісус сказав так само в іншому місці. Але Пан Єсус сказав їй в отказ: «Марта, Марта, ти турбуєшся і клопотишся про многое, а потрібно тільки одно. Марія ж вибрала добрую частку, яка не одимется в її». Что это такое? Слово Божие, вера, яка открывает небо, не одимиться. Проживаючи серед технічної метушні, не загубите себе самих, не попадите під коли прогресу. Бо он, технічний прогрес, настільки великий гігант, який навіть не зауважить, що вас не стало. Заховуйте свою духовну тоєсність з Богом праз молитву, віру, костел і церкву. Ти в машині король, а в потоку машин ти пилинка, яку в любую секунду, хвилину могут змяжить и стереть. Едешь по головной улице, все тебе соступают дорогу, ты король. А свернул на меньшую улицу и можешь соступать другому королю дорогу. Вось учить нас технічний прогрес практиковать покору. Тому не смійтеся, що в Божому храмі навчають послухняності, покори і ветливості. Такое життя на землі і в відносинах до віри, яка вчить керувати собою покори і послухняності. На дорозі життєвій маємо порядок, коли виконуємо всі предписання, так і в християнському житті, брат і сестра, коли слухаємося заповідей Господніх, духовний порядок в серці, сім'ї і в супольності. Святий Францишок час від часу глядів, як багатий сусід клопотився про дородного румака скакуна. Цілими годинами чистив, мив, чесав його, підстригав гриву, а ніколи не ходив в костел на святую імшу, або редко. Святий каже йому: «Я худшей хотів би бути твоїм румаком, чим твоєю душою». Если б ты так клопотився про душу свою і стільки вділяв їй часу, скільки ти вділяєш этому коню, ти став би святим. А скільки ти клопотишся про своє здоров'я, духовне і фізичне, і скільки часу вділяєш железному коню машині? Задумайся. Вибери лепшую частку, як каже Христос, дочинені до Марії. Вона вибрала Слово Божие плюс. А тепер ще про одну важную правду. Технічний прогрес розвивається доволі хутко, а з ними хуткость машин. Великий жвавий рух на автобанах, дорогах, а з хуткостю зростає небезпека здоров'ю і життю водителів, пасажирів, пішоходів з різних причин, як технічних, так і чоловічих. Авторинок
перапоўнены БУ машинамі, часто восстановленными пасля аварий. Разумей, там были калецтвы и ахвяры, жертвы. Часто с двух разбитых машин восстанавливают одну. У такой адноўленай машине яшчэ вялікшы згустак чорнай энергии, жаху, болю, гора, праклёны родзічаў, слёзы дзяцей сіратаў, загінуўшых бацькоў або родных. Або невядома, хто і як выкарыстоўвалі машину, в якой мэце, якую ты цяпер купіў, і яе неабходна ачысціць асвячэннем і прасіць Божага благаслаўлення на далейшае карыстанне. Разумею, што майстры-механікі груду железа пераўтварылі в новую машину, покрасілі все як трэба, але гэта тэхнічны бок, брат і сестра. А вось псіхалагічны, духовны застаецца неачышчаным, незмытым. І людзі гавораць, што як бы урок на машине часто псуецца, адказвае, як гаворыцца, праблемы на роўнай дарозе. Трэба асвяціць машину, ачысціць яе духовна праз заступніцкую малітву святара, а святара, разумей, паўсюднага касцёла, бо ад імя касцёла моліцца святар, православны ці каталіцкі, і таксама заступніцтва святого Христофора памаліцца за папярэдніх власціцеляў, жывых ці загінулых. Перад тым, як ехаць асвячаць машину, трэба, каб была чыстая внутры, не нагрувашчана рознымі рэчамі, а памытая. Сям'і вырашыць, якая іконка будзе ездзіць, прысутнічаць у машыне, каб святар асвяціў і яе. Бо абрад пасвячэння адносіцца не толькі да машыны, але ў большай меры наставляе і выхоўвае веры вадзіцеляў, каб мы сумленна кіравалі імі. Новыя машыны, працу рук людскіх таксама трэба асвячаць, бо давяраем тым людзям, якія іх сабралі і даверылі нам, а мы в духу дзякуем ім малітоўнай памяццю. Божа, адарый іх добрым здароўем, а сем'і іхнія тваёю апекаю. Так як молімся за ўсіх працаўнікоў, якія працуюць каля чырвонага касцёла. Адчуваеце духовную сувязь паміж намі і тымі рабочымі людзьмі. І ўсё гэта дзякуючы веры. Каб асвяціць машину, вы ідзеце ў касцёл ці ў царкву, складаеце ахвяру на Божий храм і просіце асвяціць машину. Это добра, але крыху эгоістычна. Хочаце абараніць толькі сябе. Трэба папрасіць святара аб малітве за папярэдніх гаспадароў тваёй машыны цяпер. Іхні лёс нам невядомы, але памаліцца трэба. І вы гэта добра разумееце, задумайцеся. Всё гэта робіцца, каб супакоіць сваё сумленне і атрымаць Божае благаслаўленне на далейшае жыццё і тваі падарожжа. Памятайце, 25 ліпеня это не толькі дзень святого Христофора, апекуна-вадзіцеляў, але і гэта дзень малітвы за ўсіх загінуўшых в аўтакатастрофах ва ўсім свеце. Так што гэты дзень на секунду, хвілінку здыміце шапку з галавы, пакланіцеся в духу перад Богам, успамінаючы тых всіх, якія адышлі у вечнасць
в автокатастрофах. Як бачите, Касцёл ставіць всю увагу на здоровье и жыццё человека, а не на железо. Машина набытая, придбаная рэч, а згуба здоровья ці жыцця беспаваротная. Таму цяпер уважліва паслухайце адну з малітваў кіроўцы. З раніцы ці перад выездам, ці час ад часу прачытайце гэтую малітву. Божа, дай мне руку цвёрдую и вока быстрае, каб я нікому не зрабіў шкоды. Не дазволь мне, жыццядаўца, стаць прычынай смерці або калецтва. Абарані мяне ад няшчасця і аварыі. Супакой спакусу хуткасці. Няхай прыгажосць створанага табой свету і радасць тваёй ласкі суправаджаюць мяне заўсёды. Амен. Пажадана, каб іконка святого Христофора, Богородицы ці крыжык былі ў машыне або ў вадзіцельскіх правах у бумажніку. Асвячаць прадбаную машыну пажадана адразу, не чакаць аж да свята святого Христофора і час ад часу ці пасля рамонту зноў асвячаем. Божа, спаси и сохрани. Примите Божие благословение на счастливую дорогу и ваше подорожье. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Святого Духа, няхай сыдзе на вас и завсёды благословляе вашу дорогу под опекою святого Христофора. Амен.